У п'ятницю знову прогнозують дощі. Я вже зарані співчуваю мешканцям перемоги. Ну і до інших тем. У Дніпрі може з'явитися система зональності парковок. Наразі у міській раді жваво обговорюють такий варіант розвантаження центру міста та позбавлення тротуарів від припаркованих не за правилами автівок. Схема досить проста. Чим далі від центральної частини Дніпра залишається авто, тим дешевше. З вартістю в майбутніх трьох зонах автостоянок поки що не визначилися. Проте чиновники кажуть, є думки створити абонементи – щомісячні, щоквартальні та річні. За ними водії, які змушені, наприклад, через роботу залишати власний транспорт щодня в центрі міста, сплачуватимуть в підсумку дешевше. Система зональності вже діє в Києві, Львові, Одесі, Житомирі та Івано-Франківську. В планах на момент запуску зональності розширити кількість місць для паркування, зокрема в центральній частині міста, до 3200. Тобто, зрозуміло, місць не вистачає, але нам потрібно упорядкувати цю всю процедуру. Буде, скоріше всього, вводитися додаткова категорія льготників. Тобто, предполагається, що це будуть учасники антитерористичної операції, чорнобильці, вплоть до владельців автомобілів на електричному двигателі. Тобто, все це буде розглядатися, опять же, обсуждатися. Окончательного рішення поки не прийнято, але прийнято вже рішення, що зональність в місті буде.